На Волині горіла господарська будівля. На місце події викликали рятувальників. Як повідомили у ДСНС області, пожежа трапилася 5 лютого близько 16-ї години у селищі Туріцьк, що на Ковальщині. На місце події прибули рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини, які у шістнадцятій двадцять п'ять ліквідували загоряння. Причина пожежі недолік конструкції димаря. Постраждалих немає.